Я таке чув, що був пацан. А тут був панський сад. Вони, вероятно, дружили з косачами. У сад, я ще одну яблуню був малий, то пам'ятаю, а вже те покрутували. Абрамови фамілія їх. Вони був з ним порадниковського повіту, казав мені баба. А-а-а. Тобто ще було за цара, то десь 100 років назад. Ось сюди, як їхати на Колодяжну старою дорогою, там жив Самоїл Подгорський. Він був, як так кажуть, в газеті, ну я знав за його, бо то мої друзі такі серед діди, там були цими. Ну, хлопчиками гуси пасли, такі послуговували. Ну, тут болота були, то зараз курсували. Така, я пас гуси, там, нас там кормили. Самоїл, він був депутатом до Варшави, до Польщі, польського сейму той Самоїл. То гарантія, що вони там через ліс півтора кілометра до маєтку Косача. Дід один, другий, яким був, і Сергій. Вони пацанами там прислуговували. Ну, типа, ну, хлопчатки лисісти, а сім'ї були великі. Ну, так, працювали. Там була хата, там поле, там була видно конюшня, бо там подкови вигорюються, таке во. Ну, предмети ці. Нема тих дідів, то вже їм багатько літ. А мої братихи, баба то була подруга Лесі, Варвара Дмитрук. Двоюродний брат. Тому що він живий, жінка померла, то її баба, вже і помер, і брат, теж цієї братихи, то вона Лесею були подружжя. Ще колись-колись вона Лесіну сорочку подарила в музей. То мого брата, типу, жінчина-баба двоюродного. Це і Віри брат, директорша, то вони там жили разом, там і зараз вони живуть. А та Варвара, то вона була подругою Лесі. Вони в ту пору жили тут, Косач. Ну, тримав коней, вельми був помішаний на конях. Старий Косач, Лесін батько. Ну, як помішаний. Займався селекцією і ніхто мав коней, був господар. Баба Варка та якби вона то навіть не сваха тьоткіна, а то свашина сватова мати. Іван був такий Іван, а то його мати то була подруга, пам'ятаю того дядька, добре. Типа як наймичка була. Ну, типа, ну, пани тримали прислугу. То був кусок землі, там погане поля по родючості, де Косач займав. Він дарма не сидів там. Кучер був Якубич, тобто родичі ще живуть, то Косач був кучером. Таке дані, там кутура були, то наш дід там жив, сюди, до Ворони, такого то. То він косачів, служив кучером. Ну, він був шановний пан. А скільки я був малий, то його знали ще. Колись не було джипу. І кучер стояв тепер доброго водія джипа. Треба було доглядати кони, і то зім, вони з'їздили в Лучки скрізь. Колись не було нічого інше. То була панська територія. Панська територія. Тут пани брали воду на чай з цього озера. Таке чисте було? Таке чисте було. Оцеря тут цього взагалі не було. Тут ще. Мій дід, наприклад, скутер сіну косив, сіяв напротив. Воно було в таких межах. Потім були мокрі руки, на дорозі вода стояла. Зараз молодь вже все забуває, я вам скажу. Якщо чесно. Навіть в времена моєї молодості, то Лесю більш згадували. В музей ходили і кажу, що то. Зараз світ помінявся. Як святкувати? Ну, сестри, може, поїду, але її заберуть в музей. Ну, вона вже не директор, на пенсії, вона поважного віку вже. Віра Михайлівна. На 37 років працювала директором музею. І у мене тітка жила, ото ця Віра Михайлівна, рідна тітка, ім'я, от там брат мене живе двірідний за озером. То спеціально замовила, то я ще колгоспи були, то взяв в музей. Ка, давай я поїду до Віри. І то каже, ти мені роби екскурсії не як тьотці, як по відвідувачам. Вже теж покійна. Ходили в музей, школи пішки, горили пікніки там робили. Така була традиція в школі. В лісі, бо то ж ми йдемо напряму через ліс.
То ми вчили все тут отож, на путю пору. То зараз той музей трохи вже сипеться, а років 30 назад ще він взагалі виглядав відповідно. Якого розквіту я не передбачаю. Молодіж, худоби нема, худоби не тримають. А колись, хто мав худобу, то був хазяїн. А отакі села туди далі ще пустки. Ну є, є, хлопці хазяюють. Нема, що вже конець світа, але хто його знає, як буде. Хто його знає, як воно буде. Ми там тилиця стоїть сусіда. Років кліві мало місця, то я дав їсти. Не кожен чоловік пасе корови, бо це треба мати талант. В Америці ковбой – це національний герой. Америка повстала на худобі. Так. Там ковбой, в всіх рекламах ковбой, а то пастух наш. А в нас пастух статус алкоголіка має, все. Колись було більше риби. Колись то, як було багато води, де ці берези, в канаві і карпи на нерест ходили. Отак, як цей мішок навдовж. Правда, Галю? Її чоловік рибак.